Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. За останню добу коронавірусну хворобу діагностували ще у 7 мешканців Дніпропетровщини. Лабораторні дослідження підтвердили COVID-19 у жителів Дніпра та Кривого Рогу, повідомляє обласний департамент охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині 856 людей, у яких ПЛР-тести виявили недугу. 121 мешканець області вже подужав коронавірус. Нове обладнання для 2 лікарень Дніпропетровщини. Сучасним лабораторним устаткуванням для діагностики важких пацієнтів оснастять Дніпровську клінічну лікарню швидкої медичної допомоги та Павлоградську лікарню інтенсивного лікування. Медзаклади отримують 8 аналізаторів крові та стільки ж апаратів для кількісного визначення білків у крові. Прибори дозволять встановлювати, чи був у пацієнта інфаркт. Обладнання придбало завдяки спільному проєкту облдержадміністрації та Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Коронавірус скоригував наше життя і змусив відкласти деякі речі на потім. Але є те, що пандемія відстрочити не може – народження дитини. Отже, здоров'ю слід приділяти подвійну увагу. Медики наголошують, запобіжні заходи для вагітних не відрізняються від загальновідомих. Треба уникати скупчень людей, мити та дезінфікувати руки, розраховуватися карткою і менше користуватися транспортом. Про те, як не наразити на небезпечний вірус нове життя – далі у сюжеті. Аліна ось-ось стане матусею. Розповідає, через карантин їй довелося лягти на збереження. Перед пологами жінку ізолювали, аби убезпечити її та немовля від коронавірусу. Ну, нас ізолювалися, родственника бачитися не можемо. Партнерські роди теж відмінили. Ми вже якби готувалися до цього, але сказали, за карантин не можна. Нас дезінфіцірують палату 3 рази в день. Носимо маски, міняємо 3 години кожен. Врачі видають нам нові маски. Вагітні, за даними лікарів, не є більш вразливими до коронавірусу. Але можуть мати тяжку симптоматику, особливо наприкінці вагітності. Тому породіллі у групі ризику, це розуміє пані Тетяна. Народжувати їй за 2 місяці. Вона та рідні прагнуть, щоб все пройшло добре. Оберігаємося, менше спілкування, менше, навіть вдома, навіть не в лікарні, навіть вдома. По гостям не ходимо, нікуди лишній раз не ходимо, ну, оберігаємося. То, що ізоляція, ну, зрозуміло, що без неї нікуди, ну, тому що карантин. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, на Дніпропетровщині вагітних з пневмонією або симптомами, схожими на коронавірус, направлятимуть до Слобожанської центральної лікарні. Однак поки що МОЗ не визначило медзаклад госпітальною базою. Якщо ж коронавірус підтвердиться, пацієнтку приймуть в лікарні Мечникова. Там для породіль окремий корпус на 70 ліжок. Є окремі маніпуляційні. На сьогодні в регіоні 4 вагітних з коронавірусом. 23-річна породілля з Марганця на 7-му місяці вагітності через ковід втратила двійню. Одна породілля вже народила здорового хлопчика. У нас була одна жінка, яку ми вже виписали з 2 негативними результатами ПЛР, зі здоровим хлопчиком, вона поїхала додому. Медики акцентують, аби не наразити себе та немовля на небезпеку, вагітним слід дотримуватися загальновідомих правил. Уникати скупчень людей, мити та дезінфікувати руки, укріплювати імунітет і менше користуватися транспортом. Як можна менше общатися, контактувати з окружаючими людьми, как можно чаще мыть руки при первой же возможности, с мылом хорошо обрабатывать и мыть руки, и маски носить. На сьогодні поки невідомо, чи може бути дитина інфікована у череві матері. Зазвичай немовлята, яких народила матері з COVID-19, мають негативний тест. Тож медики дотримуються думки, шляхи зараження малят не відрізняються від шляхів зараження дорослих повітряно-крапельним шляхом через контакт з хворим. Кристина Малікова, Денис Крикос, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Рух транспорту почнуть поступово відновлювати з 22 травня. А з 25 травня має запрацювати метро. Про це повідомив міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Але все за обов'язкового дотримання всіх необхідних заходів безпеки – маскового режиму, температурного скринінгу, постійної дезінфекції. Запустити транспорт зможуть області, які відповідають 3 критеріям, що визначив МОЗ. Там, де за останній тиждень на 100 тисяч населення в середньому зафіксували менше 12 нових випадків COVID-19, де середня кількість тестувань – понад 12, а завантаженість ліжок у лікарнях – менше 50%. Починаючи з 1 червня, ми вже переходимо до другого власне етапу, коли
відновиться у нас міжобласний транспорт, у нас почне працювати залізничні перевезення, в тому числі нічні потяги. І третій етап – це вже міжнародні авіаперевезення, які у нас потенційно з 15 червня, наразі графіком передбачено, що 15 червня – це та дата, коли ми зможемо і перейти і до внутрішніх авіаперевезень, і до міжнародних. У Міністерстві освіти затвердили дати проведення ЗНО-2020. За графіком, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 25 червня з математики. Завершиться 17 липня тестуванням з хімії. Про це повідомляє прес-служба Українського центру оцінювання якості освіти. До 4 червня зареєстровані учасники зможуть завантажити зі своїх інформаційних сторінок запрошення перепустки. Там вказані час і місце проведення тестів. До 29 липня там розмістять і інформацію про результати основної сесії ЗНО. Додаткова сесія запланована на 23 липня-11 серпня. Результати повідомлять до 14 серпня. Тому кожен учасник та інструктор буде забезпечений засобами індивідуального захисту. В пунктах тестування будуть обов'язково антисептики. У культурі всіх народів є речі, які яскраво відображають його особливі національні традиції. В Україні самобутній код нації – вишиванка. Цьому одягу належить 3-4 травня. А студентка Чернівецького університету імені Федьковича Леся Воронюк запропонувала заснувати Всесвітній день вишиванки. Що значить для українців гаптовані сорочки і які послання зашифровані в оригінальних візерунках, дізнавалися наші кореспонденти. Для українців вишиванка в усі часи була оберегом та містком, який міцно пов'язує нас з нашими предками. В багатьох родинах вишиті сорочки, як і секрети вишивки, передавались з покоління в покоління. Так було і в родині Ілони Обідник. Моя історія з вишиванкою почалася з самого дитинства. Я бачила, як моя бабуся вишиває, її звати Ганна Федорівна. Ці рушники, які вона вишивала, ці полотна, це була настільки якась велика любов, яка мені, напевно, і передалася. Від народження вишиванка супроводжує Ірину Баранов. Жінка каже, вона зігріває і нагадує про тепло рідної домівки. Особливе значення цей оберіг набуває, коли людина змушена покинути рідну землю. Розповідає, як їхня родина військовослужбовців виходила з анексованого Криму. У нехитрому скарбі, який везли з собою, були й вишиванки. А коли згадує, як вишивала в зоні АТО, на її очі навертаються сльози. Брала з собою цю вишивку, коли їхала в АТО. Я не знала, чи буде в мене там час вишивати чи ні, але я знала, що це для мене найкращий спосіб розвантажитися в ситуації, де я не маю близьких людей, де я не можу нормально там поговорити, поплакатись комусь. З 2014-го вишиванки стали для більшості українців символом свободи і боротьби за свою ідентичність. Гаптований одяг вирізняє та підкреслює приналежність до певного народу, нації. Ніна Єлоєва почала носити вишиванки після помаранчевої революції. Говорить, відчула потребу показати усім, яке гарне українське національне вбрання. На сьогодні має понад десяток розшитих сорочок та спідниць. До вибору вишиванки, як і до процесу шитва, потрібно підходити відповідально. І майстрині, і колекціонери сходяться на тому, що це процес створення дива, і він потребує тільки позитивного настрою та чистих думок. Бо вишиванки завжди були захистом, оберегом та прикрасою для людини. Вишиванка для мене, перш за все, це наш традиційний одяг. Це щось таке сакральне, дуже глибоке і дуже українське. Зінаїда Федорівна вишиває майже усе життя. Цій справі її навчив батько. Гаптовані майстринею сорочки носять по всьому світі – у Канаді, Франції, Британії, Австралії. Жінка говорить, що кожна людина має тримати в гардеробі вишиванку. Бо це наш український символ, наша історія, захист, закодований у символах на полотні. Сама близька і сама тепліша, і вона оберігова – це та, яка дружина вище чоловіку або коханому, мати – сину, тому що вишивка – це магія. Тож одягайте свої вишиванки, прикрашайте цей світ собою та своїми посмішками, пам'ятайте свої традиції та передавайте їх прийдешнім поколінням, адже вишиванка глибоко зашита в генокоді кожного з нас. Вишивка – це символи, це тепло, це зігріває, це сонячно, це душевно. Наталія Гейман, Андрій Лата, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай ваше життя буде таким же барвистим, як і вишиванка. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.